Віталіна, ти знаєш, про кого ми сьогодні говоримо в нашій церкві? Про пастора. День пастора. День пастора, так? Так. Pastor's Day. День пасторів. Ми говоримо про наших пасторів, ти в курсі? Я не знаю. Не знаєш? Давай зараз про це відверто поговоримо. І як ти думаєш, хто такий пастор? Це людина, що людей в церкві про Бога. Це хто говорить на сцені про Бога? Можна по-англійськи? Yes. A guy that spreads God's word. Someone that spreads God's word to people. Той, хто в церкві говорить про Бога. Той, хто говорить про Слово Боже. Ісус. Який має бути пастор? Добрим. Вірити в Бога. І, в принципі, цього може бути достатньо, так? Що він має робити? Розказувати на концерті всі штуки, хто має прийти і співати, і щоб співали. Помагати їм пізнавати його. Вирішувати проблеми. Бути добрим. Молитись. Заходити на сцену і говорити довго. Як ти думаєш, пастором бути складно чи легко? Проповідувати, таке собі. А вирішувати проблеми – це вже дуже складно. Бути пастором в церкві – це складно чи легко? Складно. Складно. Що найскладнішого в роботі пастора? Може придумати тему для зібрання, що говорити. Легко. Я не був пастор, то я не знаю, я не можу сказати відповідь. Ти в майбутньому хотів би стати пастором? Угу. Що би ти робив як пастор? У мене просто іноді я навіть моєму тату для проповіді допомагаю з проповіддю, допомагаю ідеї підбирати. То якби я проповідував, бо у мене дуже багато ідей, про що можна проповідувати. Хотів би, мабуть, так? Так. На твою думку, що найлегшого в служінні і в роботі пастора? Я це не знаю. Хороше бути. Ти хотів би в майбутньому бути пастором? Так. Що б ти робив як пастор? Творить за вихіща. Що? Тварих захищав. Тварин захищав? Да. Да. Яких тварин ти захищав би? Або овечок, або собак садзіл. Левчик. Лев. Ні. Чого? Бо мені класно вдома бути. Пастори теж вдома бувають? Не так багато. Як ти думаєш, в скільки років можна стати пастором? 25. 20? Коли хочеш, може. Десь 18. Коли захочеш, то хоч 18. А до скількох років можна бути пастором? До скільки душа захоче. То хоч до 80. А ти знаєш, скільки пасторів є в нашій церкві? Може, 5. 3. Не знаю. Пастор Алекс. Андрій Пащук. Алекс. Алекс, Андрій і Микола. Як ти думаєш, яким видом спорту займаються наші пастори? Баскетбол? Так. Да. Волейбол? Так. Да. Хокей? Так. Да. Шахмати? Так. Да. Тобто у нас пастор, він універсальний, так? Так. Да. Волейбол. Волейбол. Може, футбол вони люблять. Хто, ти думаєш, найкращий спортсмен серед них? Пастор Алекс. Алекс. Пастор Алекс. Я тільки знаю пастор Саша, то пастор Саша. Хто, в принципі, в церкві грає найкраще волейбол? Феля Франков, Силуан або мій брат Саня. Добре. Я думаю, що це буде хороша команда. Я думаю, вони зможуть підтягнути пастора в свою команду. Саша, Микола і Андрій. Який з них, на твою думку, самий спортивний? Думаю, Микола.
Я теж так думаю чомусь. А чому ти думаєш, що Микола? Тому що він смотриться спортивним. А я знаю, що Микола Васильчук, то він грає в хокей. Хокей? Так. Да. Ти колись бачив, як Микола? Ти колись бачив, як Микола Васильчук грає в хокей? Мій тато бачив. Що він розказував? Що один раз Микола Васильчук, він дав йому по ногах шашкою. Клюшкою? Клюшкою. І що тато твій зробив йому? Нічого. Просто впав на підлогу. Така собі підніжка від пастора, так? Да. Що би ти зробив на місці свого тата? Впав теж. Це було дуже больно. А хто з наших пасторів найкраще співає? Алекс. Ти чули, як пастор Алекс співає? Да. І як? Так тобі. Ти б хотіла з пастором Алексом колись в дуеті заспівати? Ні. Чому? Бо я не хочу. Бо він співає так собі, чи ти теж співаєш так собі? Я співаю так собі. Тобто дуета з вас не буде, так? Так. Що би ти побажала зараз для наших пасторів? Їм самого найкращого. Терпіння і? Любові. Щоб вони добре їли, щоб висипались і щоб більше Біблії читали. Принаймні, побажав їм, щоб не здавались. Дадочку. Покажи, яке велике. Щоб було сильним і не здавалось. Якби в тебе була б можливість задати пастору запитання, що б ти в нього спитав? У мене є два. Чи це дуже складно бути пастором? І друге питання – це чи у Миколи Васильчука є собака? Бо ми їздили до Алекса. У нього була собака. Їздили до Андрія, у нього теж була собака. А до Миколи ще не їздили, то ми не знаємо. І як ти думаєш, як би Микола назвав свою собаку? Боб. Це як я би назвав її. А так би, думаю, що назвав би її, не знаю, десь, може, Вася. А чого ти так довго стоїш на сцені і співаєш, і кажеш все? Який його улюблений колір? В кого б ти запитала про це? Алекса. В Алекса? І ще? І все? Може, скільки років він вже в церкві служив як пастор? Яка його улюблена машина і тварина? А яка твоя улюблена тварина? Леопарда. А чого леопард? Бо вони дуже швидко бігають, і в них такі круги чорні, і мені здається, що це як потяг моєї мами. Скільки ти в церкві кожен день? Вітаю, студія. Дякую, діти, за ваші запитання. І зараз ми знаємо відповідь в наших пасторів. Привіт, Андрій. Привіт. Добрий вечір, Алекс. Привіт. Привіт, Микола. Привіт. Привіт. У нас є такі питаннячко. Чому ви так довго стоїте на сцені? І чому ви так довго говорите? Слухай, я думаю, якщо б там стояв стільчик, я б ще довше говорив би. Це відносно кому довго, а кому. Я стараюсь, коли веду програму, то я стараюсь говорити коротко. А коли проповідь, треба закінчити думку. Як був молодший, то менше стояв, менше говорив. Скільки часу в церкві ви проводите кожен день? Бувають такі дні, що я не заїжджаю на церкву, але якщо в середньому розбити, то, напевно, по 2 години кожен день.
От, мала група, молитовна група. От, на молодіжних, якщо в неділю по вечорах. От, ну, не рахуючи зібрання п'ятниці, неділя. Часом, може, якісь зустрічі? Складно сказати. Я не кожен день є в церкві, але я є на кожному зібранні. І додатково, якщо якісь є зустрічі, наприклад, сьогодні церковна рада, то десь, мабуть, годин три буде. Чи важко бути пастором? Ну, останні 17 років я в ролі пастора, тому не пастором не знаю, як сказати. Як бути не пастором. Ні, взагалі не тяжко. В певній мірі так. Чим? Це відповідальність. Скільки років в церкві ви служите як пастор? В цій церкві від початку, це вже майже 18 років, а взагалі ще в Україні 8 років. 4. 4? 17. От таке питаннячко. Якщо у вас би була б собака, як ви її б назвали? У мене собаки не було. Якби у вас була б собака? Шарик. Шарик?